І про спорт. Минулої суботи в Івано-Франківську стартував зимовий чемпіонат України зі спортивної ходьби. Це своєрідна репетиція українських легкоатлетів перед чемпіонатом світу з цього виду спорту, який 17 травня цього року відбудеться в іспанському місті Мурсія. Дощова вітряна погода не стала на заваді цікавому спортивному заходу. До Івано-Франківська прибули 150 учасників з 13 областей України. Найчисленніше представництво – господарі. Івано-Франківська команда виставила 30 спортсменів. У категорії юніорів ми маємо срібного призера Андрій Водвуд, який автоматично відібрався на Кубок Європи, який пройде 17 травня цього року в місті Мурсія, Іспанія. Зараз через годину стартуватимуть юніорки на дистанцію 10 кілометрів. У нас там двоє спортсменок, які претендують теж на будуть мати таку можливість відібратись на Кубок Європи. Це Ганна Суслик і Анна Бабінчук. Сподіваємося, що їм вдасться реалізувати свої можливості, тому що перша трійка спортсменів категорії юніорок мають можливість потрапити на Кубок Європи. 17 травня цього року в місті Мурсія, Іспанія, відбудеться чемпіонат світу зі спортивної ходьби. В ньому візьмуть участь переможці, які визначилися в Івано-Франківську.